Слугам Твоїм, героям України, бійцям небесної сотні невинно вбитим за гідність українців. І сотвори їм вічною пам'ять. Святого Духа, амінь. Во ім'я і Сина Святого Духа, амінь. Во ім'я і Сина Святого Духа, амінь. Дорога молоде Бучаччини, дорогі брати і сестри, сьогодні ми на цьому святому місці молимося за спокій душ небесної сотні. За спокій душ тих людей, які були невинно убиті на Майдані, на вулиці Грушевського, особливо на Інститутській у столиці Києві. Вони вийшли на Майдан для того, аби виявити своє бажання змінити країну, щоб в тій країні людина була справді вільною, могла вільно вибирати і бути обраною, мати право на навчання і спитування без хабарів,
на справедливий суд, на захист свого здоров'я і життя, але як виявилося, що ці вимоги майданівців були неприйнятні для режиму тодішньої влади. І вони цих людей розстріляли. Ми всі бачили, як це відбувалося, молилися, просили Бога, щоб були зміни, але бачите, мусили ми заплатити ту ціну за свободу. Таке гарне слово «свобода». І на Майдані був гарний клич «свободу не спинити». І та Небесна Сотня показала, що справді свобода, яка є в серці людини, здатна змінити все. Ту свободу не може зупинити ні кийок і щит правозахисника так званого, ні водомети, ні БТРи, навіть кулі. Каже Христос, шукайте правду, і правда звільнить вас. Вони шукали правду і віддали за правду своє життя. Тому вони тепер є серед ангелів і серед святих. Вони є далі бійцями. Вони там перед небесним престолом, зброєю під назвою молитва, борються і за нашу свободу. Борються за те і просять Бога, щоб нам в тому допоміг, аби ми те посіяне ними зерно вирощували, доглядали, аби впродовж століть ніхто навіть не смів подумати про придушення свободного пориву українців. І тому другим справедливим гаслом уже після тих страшних подій на Майдані було гасло «Герої не вмирають». Бо справді, ті герої Небесної Сотні ніколи не вмруть в нашій пам'яті. Навіть якщо ми повмираємо, коли виб'є наш час, ми зобов'язані нашим нащадкам передати правду про них. Нам буде тяжко. Розуміючи це, блаженніший Святослав ініціював відновлення посвяти українського народу під покров Пресвятої Богородиці, який відбудеться наступної неділі, 6 квітня. Тому закликаю усіх, особливо молодь, прийти до храмів в цей день, підготувавшись на протязі тижня і в покорі, молитовно, побожно відновити посвяту під покров Пресвятої Богородиці. І в її руках, в її материнській опіці шукати правду, боротися за неї, боротися за свободу. Бо Господь створив нас вільними. Він сам не ущемлює нашої свободи. Тому ніхто інший серед людей, котрі себе вважають правителями цього світу, князями чи навіть царями, імператорами, не мають права ущемлювати свободу хоч однієї людини. Тому молімося, щоб Господь нам в тому допоміг. А я вірю, що єдині, сильні, вільні ми переможемо. Слава Ісусу Христу! Слава Україні! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Герої не вмирають! Цього тижня ми, як і вся Україна, через 40 днів після жахливих подій у Києві віддаємо шану героям, загиблим на Майдані. Вони віддали своє життя за нашу країну, за наше майбутнє та майбутнє наших дітей. За Україну вони повстали і за Україну їх вбили. Бракує слів, щоб висловити вдячність Небесній Сотні за те, що вони поклали своє життя за нас. В
Вони залишили тут свої мрії, родину заради нас. Ми не забудемо, ніколи не забудемо цю велику втрату. Небесна Сотня для нас справжні герої України. Вони зробили найважче, а нам залишається жити так, аби їхня смерть не була марною. Тому все, що ми робимо, ми повинні робити з Божою допомогою та вірою в серці. Від імені молодіжного спортивно-патріотичного об'єднання хочу подякувати усім, що прийшли вшанувати пам'ять героїчно загиблих борців за незалежність України. Дякую вам. А зараз просимо впомянути загиблих ходьбою до адміністрації. Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Oh!
Дякуємо вам, що прийшли вшанувати пам'ять героїв.